мета фестивалю, як і будь-якого заходу зараз, це зібрати гроші на ЗСУ, зібрати гроші на підтримку нашої армії. І ми робимо це тими способами, якими вміємо, в яких розуміємося. По-перше, підтримати ком'юніті танцювальне. По-друге, я прийшла сюди підтримати ЗСУ, тому що хлопці боронять нашу Україну, захищають нашу Україну. Тому в мене друзі теж в ЗСУ, тому я хочу також підтримати таким чином нашу країну. Якщо ми можемо підтримувати, то кожен з нас це робить. І зараз, будучи тут, я теж вважаю себе частиною цієї великої нашої мети. Передавати кошти ми будемо на один фонд КПІшний. Це фонд, який недавно створили для підтримки саме студентів або викладачів КПІ, або випускників, які зараз перебувають в Збройних силах. А інший збір – це зараз мій друг знаходиться на сході, і в нього є необхідність в автомобілі, і ми зараз збираємо на цей автомобіль, і частина коштів піде також і на автомобіль.